Онлайн-анкета, подача документів та проходження тестування. У Хмельницькому триває набір до патрульної поліції. Аби кандидати знали більше про можливу майбутню професію, тутешні правоохоронці організували день відкритих дверей. Всі кандидати, які хочуть подати документи до вступу патрульної поліції, або люди, які ще не визначились, можливо, вагаються, думають, всі вони можуть прийти нам задати питання. Сьогодні ми вже так організовано зібрали декілька людей і розповіли їм все ж таки про роботу патрульної поліції, а також про відбір до патрульної поліції. Початок традиційний. Питання-відповіді. До прикладу, Віталій відбір у патрульну поліцію проходить вперше. Каже, у роботі правоохоронців цікавить усе. Мене цікавили організаційні питання, щодо які стосуються самого вступу. Ну, і дізнатися також деякі подробиці самої роботи, що входить в обов'язки поліцейського, яким чином він справляється з проблемами, тому подібне. А ось Аліна відбір у патрульні проходить вдруге. Окрім того, подавала документи на слідчу. У цілому специфіку роботи дівчина знає. Втім, каже, питання все-таки є. Я проходжу набір не вперше, я проходжу набір вже втретє. Мені дуже шкода, що я першого разу не прийшла. Я приходила разом з людьми, з якими ми спілкувалися. Мене цікавило, чи вони не розчарувалися в своєму виборі, які головні позитивні моменти вони винесли для себе, які негативні моменти. Я для себе також свої висновки зробила. Я не передумала стати поліцейським, мені це цікаво. Проходить відбір і Валентин. Юнак не тільки заповнив анкету та подав документи, а й пройшов тестування. Втім, каже, на день відкритих дверей прийшов не роздумуючи, адже хоче знати більше. Ну, цікаво, загальні питання всі про поліцію, бо як хочеться там працювати, ну, треба знати. Ну, якщо пройду ці всі етапи, там, поїду на навчання, буду вчити, але все одно треба їхати вже, хоч елементарно знати. А ось ці чарівні пані ще вагаються, подавати документи чи ні. Тепер, кажуть, після спілкування з патрульними рішення прийняти буде легше. День відкритих дверей – це дуже корисна річ, коли люди можуть просто прийти і поспілкуватися з поліцейськими. Для себе я взяла вже багато дуже всього корисного. Можливо, в патрульну поліцію я не піду, але інформація однозначно потрібна. Я ж буду знати так відповідь на свої запитання і зроблю вибір так, як мені підходить. Як кажуть, інформації багато не буває. Відтак кандидатів цікавили не лише організаційні питання, а й особистісні. До прикладу, чи не пожалкували теперішні патрульні, що обрали таку роботу? На цій роботі можна розвиватись. Тобто саморозвиток – це найголовніше. І друге – це спілкування з людьми. Якось можна себе реалізувати. Тобто я йшов в поліцію не для того, щоб там отримувати зарплату. Чи... Ну, це, звичайно, це також була моя мотивація, але... Знаєте, я теж перед цією роботою працював на доволі непоганій роботі, але випав мені шанс щось змінити в цій країні, якось допомагати людям, і рішив я спробувати. А ще як поєднують особисте життя з роботою, чи цікаво працювати, як справляються з різноманітними ситуаціями та як гартують стресостійкість. Користі і емоції і набагато більше, ніж чогось негативного. Хоча в нашій роботі дійсно, ви ж розумієте, сім'ї, де все добре, гаразд, не викликають поліцію. Тобто якийсь негатив, щось трапилося, такі виклики. Ну, але тим не менше це надзвичайно цікаво. Опісля плідного спілкування патрульні повели коридорами управління. Кажуть, поліція – це не тільки екіпаж на лінії, а великий кадровий апарат. Кожен виклик, який потрапляє на лінію 102, він перевіряється, спілкується з заявником поліцейський, і тоді вже вирішують, що робити у даній ситуації, чи правомірно поступив поліцейський. От ми зараз бачимо, давайте з їхнього дозволу. Отакий стук у двері відділ аналітичного забезпечення чутиме ще не раз, адже цей день відкритих дверей у поліції затягнеться аж до 10 липня. Власне, тоді і закінчиться набір у патрульні Хмельницького. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський, новини телеканал Ті8+.